Ну що, як вам звучок? Придбав ось такий крутєцький насос. Дякую магазину Велозавр. Переливають. Це наш український бренд. Привести до ладу своє заднє колесо. Привіт, Ютуб! Значить, зараз 10 година ранку. У нас вимкнули світло. Я не можу зараз піти за комп монтувати, тому що в мене не ноут. І ще, до речі, думав піти в душ, коротше, а там крани б'ються током. Я відкриваю кран, в мене полруки заніміло. Я такий думаю, що це за фігня? Беру, відкриваю другою рукою кран, знову рука німіє. Думаю, та що, блін, за фігня? І ще й стріляє так. Потім взяв, позвонив сусідам, сусіди також кажуть, типу, що їх б'є током. Коротше, якесь таке утро, зараз 10 година ранку, вирішив, що треба взяти і привести до ладу своє заднє колесо. А саме, доставляв я тільки що спиці від Armor Bikes, ось такі гарні ойлслікові. Та якщо ви хочете такі ж самі гарні та міцні запчастини, тоді завітайте на сайт Armor. Посилання на сам магаз буде в описі під цим відео. Так що заходьте, а також, якщо надумаєте щось замовляти, то введіть мій промокод BARBYMIX10 і вам буде знижка мінус 10%. Так що, давайте, оновлюйте свій лясик. А я ось тільки що доставив спиці, яких не вистачало, десь штук 6, мабуть, доставив, ось дивіться. Ось, до речі, ще я вам казав, раніше Armor Bikes спиці виглядали ось так, дивіться, такий горизонтальний перелив в них був. А зараз вони просто виглядають, наприклад, з однієї сторони вони йдуть ось такі з жовтого в фіолетово якийсь синій, а з іншої сторони, наприклад, ця спиця йде зелена і ще з якимось переливом. Так що, ну, дуже прикольно виглядають. І я зараз все по колесу доробив, спиці доставив, ще взяв ніпіля доставив, тому що це таке діло, чесно, я не дуже люблю його все крутити, розкручувати, мені ото взяти колесо, поставити і все, його взагалі не розкручувати. Ну раз я вже його розкрутив, то треба, звісно, змастити і втулку. Так що зараз ми будемо обслуговувати BMX втулку бренду Idol. Так, вона вже не випускається, це така стара моделька, і начебто у Idol на болтах вже нема втулок. Але в неї система схожа на втулку Primo Mix, Primo Remix, Cult Match. Втулка добра, мені подобається, чесно. І дивіться, за півтори роки із носу зубчиків взагалі майже немає. Така, ну, класна. Надіюсь, що вона і далі буде так добре служити. А зараз ми візьмемо її, витримо і заново змажемо. Це драйвер я вже зняв, і те він в мене якось дуже складно знявся, тому що через оцю ось резинку, яка на оськи. З касетними втулками це взагалі дуже, в принципі, легко робити. Так що не забувайте, що треба змащувати втулку кожні там 2-3 місяці хоча б, і у вас з неї буде все добре. І втулку також змащуйте, смазки не жалійте, хай вона краще у вас буде трішечки так, ну, трішки пожирніше. Хоча, якщо ви прям дуже хочете, щоб втулка у вас була гучна, то можете просто менше трішки смазати. Тепер ми переходимо до драйвера. Зараз змастимо його всередині. Тепер змащуємо ось цю контргайку, а також ігольчатий підшипник. А також невеличкий лайфхак для тих, у кого пружинки вже ізнашуються і вони погано тримають собачку, що вона просто, ну, падає і не дає відскоку. Дивіться, що треба зробити. В мене також вже вони трішечки слабенькі стали, та я взяв просто і зробив те, що я роблю протягом 10 або 11 навіть років катки.
Коротше, дивіться, лайфхак. Берете ручку, з ручки ось таку тонесеньку ампулку, відрізаєте, щоб хватило на всю висоту ось цієї пружинки. Та просто засовуєте всередину пружинки. Бачите, як я зробив? І після чого з'являється ось така ось натяжечка. І нічого не потрібно нікуди пихати, підлажувати і все таке інше. Це просто таке, як знаєте, невеличкий секрет для вас. Просто, ну і ще також може бути так, що ваша втулка стане гучніша. Мабуть, після мого відео ви почнете просто так робити, щоб вона у вас була гучною. Але не потрібно, якщо з пружинками все гаразд, не треба отою ерундою займатись. Бо, чесне слово, скільки в мене було втулок, але мені якось звук, ну, чесно, не такий прям дуже і важливий. Саме головне, щоб втулка не проскакувала у вас, щоб з нею все було гаразд, та щоб пружинки були натягнуті. Так що зараз поставимо колесо на байк, та ви почуєте звучання втулки. Почав качати колесо і зрозумів те, що в мене не працює нормально насос. Не можу ним підкачати повністю колесо. Там начебто зі шланги пропускає повітря, де якась така тріщинка пішла. Так що зараз думаю проїхатись в магазин Велозавр і подивитись, що в них є з насосів. Так що погнали в магаз. От завітав до магазину Велозавр. Ось такий крутєцький насос OnRide. Тепер качати колесо стало набагато легше. А то все, я мучився зі своїм тим малим базарним, блін. А тут тепер з такою технікою просто на раз-два качаю. Я вже вдома з обновкою. Ще раз дякую магазину Велозавр. Дуже крута річ. І мені ось, друзі, стало цікаво, скільки потрібно разів вкачнути колесо саме цим насосом. Бо я катаю десь на 5,5, десь на 6 атмосферах. Так, мабуть, деякі подумають, ніфіга собі, типу, ну, що ти таке кажеш, але так воно і є. І, чесно, я навіть не очікував, що вона буде настільки гучна, якась навіть, ну, мені неловко буде на вулиці, мабуть, їздити. Ну, слухайте. Вона так рипить, що аж пол тремтить, ну, уявіть собі, блін. Ну що, як вам звучок? Надіюсь те, що шум вітра не буде збивати, але послухайте. Так, начебто добре жужить. Коротше, ось такий зараз звучок став у втулки. Думаю, добре вийшло. Ну блін, ну спиці взагалі, типу топчик просто. Мені так вони прям піпець-піпець подобаються. Коротше, дивіться. Бачите, які ось гарні ойлслікові. Так що не забудьте, якщо ви будете щось замовляти у Armor Bikes, до речі, це наш український бренд, то не забувайте вводити мій промокод BARBIEMIX10, та вам буде знижка мінус 10%. Коротше, ось так ось вони переливаються. Я зроблю декілька трюканів з фонтану, може. Може десь ось тут, не знаю. Мабуть, давайте перший трюкан трьошку зроблю, як завжди. Так, трьошка є. Давайте, може, ще барспін. Барспін треба прикатати, зробити спочатку на флету, а потім вже в дропчик.
фух, декілька трюканів зробив. Дуже спекотно. У нас навіть у парку, блін, а, все, видно вже. У нас навіть у парку нема народу, всі взагалом сидять тільки у тіньочку. Що, давайте, може, ще трішки пострибає на Фуджемі. Фуджемі. Що, трішки зробив? Да, зараз дуже спекотно щось робити. Жарко, блін, жарище. Так що треба, мабуть, відпочити трішечки. Фух. Я вже вдома. Думав ще поробити якісь трюкани, але там дуже і справді спекотно. То вирішив просто взяти відпочити, тим паче, що ввечері також буду ще з хлопцями виїжджати. Може кудись в стріт поїдемо, щось цікаве для вас поснімаємо. І я оце згадав, знаєте за що? Пам'ятаєте, ми нещодавно робили розпакунок посилки від магазину Bike Stuff. І там шов ось такий постер з Трем Джонсом, ну, думаю, ви пам'ятаєте. Хто не бачив цей випуск, ось сюди зайди, натисни, подивись його, якщо бажаєш. Хочу я взяти і обклеїти ось ту стіну, але я, блін, забувся за це все, тому що були справи в мене. Так що дуже хочу повісити це все на стіну, цю всю красу. Блін, ну постер реально дуже великий. Дуже багато всього є, різні коробки від Грібс, так що цим всім ми будемо вкрашати вже скоро ось цю стіну, де стоїть мій лясик. Якщо вам також ця ідея подобається, підтримайте, лайкос поставте, комент свій напишіть. Буду вдячний також вам за спонсорську підписку, тим паче, що скоро на каналі я хочу серед спонсорів провести розіграш. Моїх власних стікер-паків Барби Мікс. Так, вони в мене вже є. Дивіться. Ну і то тут багато вже розібрали. Ось, дивіться, які гарні. Тож розіграємо один або два стікер-паки, коли набереться 15 спонсорів. А спонсорів вже десь 8 або 9. Так що поспішаю стати спонсором та прийняти участь у крутецькому розіграші. Мабуть, вже будемо закінчувати це відео. Друзі, ще раз дякую вам за перегляд. Чекайте мої нові відео. Не забувайте, тренуйтесь, відволікайтесь від всіх поганих новин. А також допомагайте нашим ЗСУ. Ще раз, друзі, дякую всім за перегляд. Та слава Україні!